Аграрний бізнес – це сфера контрастів, принаймні в Україні. Тут сходяться на полі круті агрохолдинги та дрібні фермери, крутяться великі гроші та жахливі злидні. Що це? Наслідки радянського господарювання чи невміння господарювати? Історія везіння чи результат тяжкої праці? Перші на селі готові розібратися. Потрапити в яблучко або чим може вразити сік? У них це називається apple cider. Повний вперед, де заради майбутнього поєднали давнину та сучасність? Це те місце, де все-таки зберігається оця от історія українського села. У кого пасіка, у того й мед. У якій садибі зробили ставку на бджіл? У нас є і пасіка, і бджолопродукти, мед, і апі-будиночок. Тож попереду багато цікавого. Залишайтеся у екрані. Знаєте, як то кажуть, яблуко від яблуні недалеко падає. Особливо в селі Свято-Петрівське, що на Київщині. Тут, у 30 кілометрах від столиці, розкинулися от такі сади. Чим вони особливі, давайте дізнаємося. Наша наступна історія про сімейний бізнес. Справа почалася ще 23 роки тому, коли тутешній агроном разом із дружиною почав засаджувати власний яблуневий сад. До роботи також долучились і дві доньки подружжя. Що з цього вийшло? Зараз розкажемо. 9,5 гектарів землі, до 150 тонн фруктів та 75 тонн соку на рік з 8 найкращих яблучних сортів. Ось такий вигляд має господарство із 23-літньою історією. А з чого все починалося? Для того, щоб було посадити садок, то ми займалися 3 роки овощами, а потім вже посадили 2 гектари, потім 4 гектари, потім 6 гектарів, потім 8 гектарів. І тепер вже в нас, як сказав час, на даний час 7 гектарів плодоносить, а ще 2 гектари ми будемо садити нову. Першу посадку саду в 95-му році я чітко пам'ятаю. Мій вік це тоді на той момент був 11 років, відповідно Віталіні було 8, у нас 4 роки різниця. Ми пам'ятаємо, як бурилися ямки, як ми робили розбивку цього саду, як потім з бочки шлангом все це поливали, як воду возили. Це яблуневе господарство дійсно сімейне. Дівчата Інна та Віталіна змалечку звикли працювати у садках. І зараз старша Інна займається бухгалтерією, а молодша Віталіна відповідає за виробництво натуральних соків. Після університету я попала на практику до американського фермера, в якого я прожила цілий рік. В нього був сік прямого віджиму. Так скажемо, в них це називається apple cider. Повернувшись з практики, я все це розповідала батькам, що ось так можна робити. І за, можна сказати, за 3 роки ми ці мрії здійснили. У нас з'явилася лінія по переробку соку прямого віджиму. Віталіна познайомилася із представником Ворана австрійської фірми. І він нам предложив цю установку по виробництву соків прямого віджиму. Ми десь біля до 15 тисяч робимо соків прямого віджиму 5-літрових. Це десь, якщо 15 на 5, то це десь до 50 тонн соку. Сік без цукру та консервантів швидко припав до душі постійним клієнтам. До того ж, виробляють його тут за особливою технологією. Легка пастеризація на 80 градусів, при якій максимально можливі вітаміни зберігаються. Тобто ми його не кип'ятимо, лише пастеризуємо на 80 градусів. І після цього гарячим розливом він йде в спеціальний такий асептичний пакет з краном. Ми наливаємо і пакуємо його в коробку. Не перемикайте, і ви побачите, як живе селище, де знімали легендарну стрічку «Вій». На цьому господарстві віджим соку відбувається по сортах. Тому покупці самі можуть обрати, чи сік з кислинкою, чи з солодким присмаком. В цьому є певна особливість господарства. Ми робимо сок з хоней крісті, потім будемо робити з чемпіона, потім будемо робити з голдена. І кому який сок підходить, і вони купляють. Кому підходить з голдена більш солодкий, з хонея менш солодкий, з чемпіона такий нейтральний. Ми вирішили собі взяти напрямок сортовий і підписуємо сік з різних сортів яблук. А інші виробники, які поставляють в мережу, вони, в принципі, роблять сік, який буде однаковий завжди. Тобто, щоб покупця не збити з пантелику. Вони
принципі, завжди роблять купажний сік і не звертають на це увагу. Для реалізації своєї продукції 4 роки тому господарі відкрили магазин. До того вони продавали яблука самотужки і сезонно, та й навіть зараз відмовляються від реклами. Мовляв, клієнтів і так вистачає. До нас їде наш покупець, який нас ростив з 95-го року, який ми росли у нього на очах, на наших очах росли їх діти. На сьогодні ціна яблук в роздріб у нас 12 гривень, оптова ціна від ящика в кінцевому споживачу 10 гривень. Порівняно, це непогана ринкова ціна на сьогоднішній день. Якщо ми 100 тонн, чи 120, чи 130 в середньому вирощуємо, от ціна десь 10 гривень, от вам мільйон, півтора мільйона, і ще як соки ми робимо 10 тисяч, то це ще 1 мільйон. От воно десь 2, від 2 до 3 мільйонів, як який рік. Та зупинятися на досягнутому господарі не збираються. Вони вже почали працювати з джемами і надалі мріють про яблучні чіпси та екопереробку власної упаковки. А ще тут збираються запровадити послугу «Збери сам», де люди зможуть назбирати яблук та гарно провести час з родиною або друзями. Такий досвід він є і в Європі, і в Америці, і навіть зараз в Україні з'являється. Більше, звичайно, на ягідних фермах. Ми, так як в нас ягід немає, ми це плануємо зробити з яблуками. Тож ми бажаємо успіху цьому маленькому родинному господарству і рушаємо далі. Вівсяні пластівці «Добродія» – традиційна і корисна страва. Європейські стандарти якості. Зерно з українських ланів. Добродія, каша, їжа наша. Це селище міського типу Седнів на Чернігівщині. Воно пережило і розпад радгоспу, і тотальне безробіття, і зменшення населення. Та з'явилися небайдужі мешканці і розпочали активне відновлення сільської інфраструктури, бізнесу та навіть повернення історичної спадщини. Як в них це вийшло, давайте подивимося. Седнів – це місце, де поряд з сивою давниною живе сучасність. Сьогодні тут роблять ставку на промисли та ремесла, туризм та торгівлю. У селищі шанують традиції та разом із тим дивляться у майбутнє. Селище розвивається в фінансовому, такому промисловому. Заводи теж, крохмальний наш завод, теж він нещодавно, так мовити, молодий ще завод. І дає, звичайно, людям, можливо, стабільність якусь у професійному плані. І туризм розвивається, наскільки це мені відомо. І художники приїжджають, і туристи, видно, приїжджають. І такий благоустрій Сіднєва теж йде процес в цьому. Останнім часом багато в Сіднєві появилося, скажімо, з'явилось нових підприємств, і старі запрацювали. Ну, тому можна, в принципі, в Сіднєві жити і, скажімо, є де працювати. Одним із таких підприємств є науково-виробниче об'єднання «Чернігів-картопля». Тут не просто вирощують другий хліб, але й виводять нові сорти та оздоровлюють ті, що вже існують за допомогою унікального методу апікальних мересистем. Це клонний відбір, стерилізація насінного матеріалу, живцювання, проведення діагностики противірусів і так далі. В даний момент ви знаходитесь у теплиці, де вирощуються рослини, картоплі, оздоровлений матеріал. Суттєве зростання попиту на продукцію, таке ж працевлаштування людей, їхньої гідної заробітної плати, я вважаю, пішло з 2008 року. І от протягом 10 років успішно розвивається підприємство, а із ними і селище. За ці 10 років селище оновили, як то кажуть, з ніг до голови. Запросили нових землекористувачів, освітили вулиці, модернізували водогін та навіть комп'ютеризували бібліотеку. Погодьтеся, список вражає. Неозброєним оком можна побачити, що селом цим займається, і місцеві просто так свій час тут не гаять. Ми беремо участь в різних конкурсах, навіть теж брали участь з ансамблем «Берегиня» «Неймовірні села України» і зайняли там не останнє місце, можна так сказати. Теж їздимо з колективом своїм пісенним «Берегиня» і займаємо перші місця. Заказали проєкт щодо створення генерального плану селища. Це ми перші в Чернігівському районі, котрі замовили і зробили вдосконалення генерального плану. Дуже багато інвесторів почали цікавитися селищем. А інвестувати дійсно є в що, адже Седнів – справжня історична перлина. І про це вам розповість чи не кожен місцевий житель.
І історія дуже глибока і давня. І в цьому році от ми святкували 950-ту річницю. Це те місце, де все-таки зберігається оця от історія українського села. І взагалі бережеться сама навіть згадка, думка про тих людей, які проживали тут колись. Сюди ж приїжджали в радянські часи, багато художників приїжджало, і не тільки інших, скажімо, діячів культури. І я думаю, і за історичний такого, скажімо, контексту. Як аграрію заробити на сезонності? Дізнаєтеся за кілька хвилин. У Седніві зберіглося чимало пам'яток старовини. Прямо в центрі, на цьому місці, знаходиться дерев'яна Георгіївська церква, яка була збудована ще у 17 столітті. Саме у цій церкві знімали культовий кінофільм «Вій» за мотивами твору Миколи Гоголя. А у садибі Лизогубів, що неподалік, часто шукав натхнення Тарас Шевченко. У нас з'явився декілька років тому приватний підприємець і почав створювати зелений туризм, приваблювати їх своєю готелем, кухнею українською. А от подивіться з висоти пташиного польоту на місцеву школу. Це дивовижно. Сьогодні гордість і родзинка Седнєва – ось ця школа. Вона унікальна як ззовні, так і всередині. Хоча збудована зовсім нещодавно. Щоб створити цю школу, місцеві жителі зверталися аж до столиці, у Верховну Раду та Кабмін. І так і дочекалися позитивного рішення. Ультрасучасна школа з енергозберігаючими технологіями та комп'ютерними класами наразі навчає 155 учнів. Якщо ви подивитеся, то і вікна, і сам фасад, він неординарний. Він схожий на ті старі часи, 1800 років. Це не просто коробка, а це унікальна будівля. Родзинка оцього всього – це дійсно скляний дах. Генеральний архітектор, який будував, який зробив оцей проект, він сказав комусь мені, що ваші діти будуть танцювати під зорями. Я вважаю, що Седнів стане ще кращим, і сюди будуть приїжджати люди не тільки дивитися на нього, а будуть тут жити, відбудовуватиметься все. До нас приєдналися, долучились волонтери. Почались зміни на краще, люди повірили, і майбутнє складається не таке недосяжне. Ми забезпечуємо нашою продукцією 60 країн світу. Ми застосовуємо новітні розробки і технології, формуємо агробізнес майбутнього і покращуємо добробут родин. Ми дбаємо, збагачуємо, удосконалюємо, будуємо інноваційну компанію та сильну країну. Ми – це Кернел. Прибуток аграріїв завжди непередбачуваний. І залежить він не лише від економічного поля країни, а ще й від таких непідвладних чинників, як погода чи неврожай. Та сьогодні наші експерти говоритимуть про сезонність і про те, як на ній заробити. На ринку існує сезонність цін на аграрну продукцію. Пов'язана вона, це не тайна і це зрозуміло, з тим, що коли аграрії вже збирають врожай, то на ринку зазвичай пропозиція перевищає попит. І багато аграріїв знов-таки повинні і якомога швидше хочуть продати свій врожай, бо їм треба оборот грошей, бо треба розраховуватись по кредитам, розраховуватись з робітниками, які збирали той же врожай. Зернові олійні, це такі ціни є вищими після Нового року, а найменшими – це липень-грудень. Якщо говорити про садівництво, то там ціни є найнижчими буквально місяць-два збору активного, в залежності від типу, а потім вже з 3-4 місяця після збору врожаю вони зростають. То що ж робити українському фермеру, який бажає отримати більше, ніж стандартну сезонну ціну? Відповідь очевидна – вкладати кошти у зберігання. Великі холдинги стараються будувати елеватори, зернохранилища, зернозберігаючої потужності, на яких вони можуть зберігати свій врожай до того, як ціни стануть трохи дорожчі. Але зазвичай
ми повинні розуміти, що зберігання – це теж не безкоштовно. Якщо ми говоримо про малого, навіть середнього фермера, їм все-таки треба розвивати кооперацію, тобто мати спільні потужності по зберіганню. Що зернова олійна група – це елеватор. Якщо ми говоримо про садівництво, це знову ж може бути і заморозка, і фруктосховище, та менші об'єми. Але практика показує, що інвестиції в зберігання і вартість зберігання амортизована все рівно повертається і окуповується через зростання ціни в довгу. Беріть ручку і блокнот. За кілька хвилин ми розкажемо рецепт медового борщу. Є ще один спосіб заробити на сезонності – це добрива. Адже чим ближчий час їхнього внесення, тим вища ціна. Останнім часом бачимо, що аграрії суттєво закуповують добрива наперед. Якщо раніше аграрії закуповували добрива за місяць-два до того, як їх потрібно внести, то зараз для багатьох, особливо великих агрохолдингів, це розтягнулося навіть на період 5-6 місяців наперед. Якщо говорити про здобуття переваги на ринку добрив, то краще все-таки думати про те, щоб їх закупити наперед. Та навіть з крутими елеваторами та закупленими добривами можна прогадати. З погодою, наприклад, чи зі скасуванням ПДВ. Аби перестрахуватися, варто звертатися до експертів і не боятися просити допомоги. Це гра, коли ми не знаємо, яка ціна все ж таки буде далі. Бо, як я казав, ми розуміємо, що глобальні тенденції можуть змінитися. Ну, як зараз, якісь там, ми знаємо, є торгівельні війни, багато аграріїв в той же США програє, тому що США вступила в торгівельну війну з Китаєм. Тобто ми не можемо предугадати те, що все ж таки буде. Тому це все ж таки, ну, я би не сказав, що ми можемо 100% виграти від цього, бо ми не знаємо, що ж все ж таки буде в майбутньому з цінами на самому ділі. Різкий період дощів, він різко знизив класність пшениці, яка була по Україні. В результаті були введені обмежуючі заходи на її експорт, і в результаті доволі різко виросли ціни. Але передбачити це, в принципі, можна було принаймні на місяця-два вперед. І якщо слідкувати, власне, за такими погодними явищами, то, в принципі, ви можете доволі чітко розрахувати, що принаймні зараз вам її експортувати не варто. Майже неможливо вгадати коливання цін на міжнародних ринках, але те, що українець може робити принаймні в Україні, це добре слідкувати за новинами того, чи будуть вводитися якісь обмежувані заходи з боку урядовців. Ми часто бачили, що в якийсь період скасовується відшкодування ПДВ, відновлюється відшкодування ПДВ. А це плюс-мінус 15% до ціни товару. Якщо немає можливості фізичного власника чи фермера за цим слідкувати, тоді є ще дві можливі опції. Можна або найняти працівника у себе в постійний штат, аналітика, який буде все розраховувати, чи економіста. Або зараз на ринку є дуже багато послуг, аутсорсингових, фактично консалтингових, де будуть тобі радити. А для найбільших новаторів рекомендують ще один механізм роботи. За прикладом американських фермерів, які продають врожай у процесі підрахунку рентабельності. Вони продають і по форвардним контрактам, а потім підстраховують себе від якихось погодних умов або змін на ринку цінових, використовуючи фінансові інструменти Чиказької товарної біржі. Я би все ж таки рекомендував, коли ви вже розумієте свою рентабельність, не ждіть, що ціна може підскочити, чи вона може і впасти. Якщо ви знаєте, що ваша рентабельність така, а ціна, по якій ви можете по форвардним контрактам продати, вже вища, ніж ваша рентабельність, то продавайте, не вигадуйте, просто заробляйте свої гроші. Так, виграти на сезонності в умовах українського ринку безперечно складно, але можливо. Вівсяні пластівці «Добродія» – традиційна і корисна страва. Європейські стандарти якості. Зерно з українських ланів. «Добродія» – каша, їжа наша. Полтавщина – край, який просто створений для сільського зеленого туризму. Тут і прозорі річки, і зелені ліси, і галушки, і гоголівський колорит, якого годі шукати деінде,
А ще тут 2 роки тому відкрили свою садибу наші герої. Неподалік міста Полтава, майже на березі річки Ворскла, розташувалася садиба сільського зеленого туризму молодої родини Віталія та Марини. Ідемо знайомитися. Ідея прийшла завдяки моїй дружині Марині. Всі наші ідеї, які приходять у мене, дружина мене підтримує. Тобто, оскільки ми цією справою живемо, відповідно, ми її успіх приходить. Пані Марина не лише підтримує чоловіка морально, але й допомагає професійно. Вийшла заміж і з готельного бізнесу прийшла в сільський зелений туризм. Як адаптувала свої знання і вміння, зараз побачимо. Це чистота і комфорт для прийняття гостей. Тому що я вчалася цьому, я навчалася, я знаю, що потрібно туристу, який приїхав відпочивати. Серед інших садиб зеленого туризму ми особливі тим, що ми, так як ми і називаємося, золота сота. У нас є пасіка, ми пасічники з чоловіком. У нас є і пасіка, і бджолопродукти, мед. І апі-будиночок. Про апі-будиночки ми вам вже розповідали. Це ідеальні місця для оздоровлення, популярні в Карпатських горах. А наші господарі вирішили перенести цю традицію до себе, на Полтавщину. А зараз прошу до нашого апі-будиночку. Апі-будиночок – це той будиночок, де наші гості мають змогу рідко оздоровитися. Зараз, будь ласка. За рахунок мікровібрації бджіл, за рахунок випарів, які йдуть з цих інгаляторів, людина відновлюється нервова система. Дуже корисно для дихальних шляхів, зміцнюється імунна система. Завдяки власній пасіці подружжя вже зареєструвало торгову марку та продає солодке золото в отаких от склянках. Що цікаво, мед став справжнім козирем, фішкою садиби. Тут проводять екскурсії, вчать туристів виготовляти мило з прополісом та готують фірмові медові страви. На саму пасіку, до самих бджілок ми не ведемо діток для того, щоб, не дай Бог, десь бджола не вжалила дитину. Ми виставляємо без бджілу вулики на нашій території, ми виставляємо медогонку. Потім ми показуємо, як мед викачується. Ми з дітками беремо ці рамочки, рамочки вставляємо до медогонки, дітки крутять медогонку. Діткам це насправді дуже-дуже подобається. Мед то додають чи не до кожної страви, а ще готують смаколики у справжній печі ручної роботи. Адже пан Віталій ще й пічник. Він навіть туристів навчає будувати без піску, без цементу, у польових умовах усього за 20 хвилин. Я вам зараз покажу, як можна швидко, бистро збудувати піч. Я підготував уже такий собі міні-фундамент до вашого приїзду. Підготував 42 кирпичини. Цього достатньо для збудування такої пічки. Вона бездоганно готує. От, якщо більше мати часу, то такою пічкою можна і опалювати будиночок. Ця пічка вже готова. Зараз ми цю пічку розпалимо. Ви подивитеся, як вона працює і як на ній можна готувати їсти. Далі ми зверху ставимо такий казанок. Ось так це виглядає. Зараз я пічку розтоплю і пані Марина, господиня, приготує борщ. Кожна українська господиня стала по чергу за рецептом такого борщу – наваристого, колоритного і, звичайно, медового. До речі, нам пані Марина влаштувала персональну дегустацію. Маринко, а що це ви зараз тут робите? Готуємо фірмовий борщ. Наш фірмовий борщ з медом, з лимоном і з самогоном. Але самогон ми додаємо не сюди, а окремо, до тарілочки. Це наш фірмова страва наша. Всі туристи дуже хочуть взяти рецепт. Ви даєте? Дуже хочуть. Звісно, даю, а тут ніякого секрету немає. Я можу і вам його видати, в свій звичайний борщ, який ви готуєте. Просто додайте 2 ложечки меду і лимон. А якщо 4 ложечки меду, то багато? То буде солодше. Ага. З такими майстер-класами, стравами та розвагами господарі не сумують без туристів. Приймають і містян, і іноземців з далеких країн. Наразі мають усього 2-кімнатний будиночок та не збираються на цьому зупинятися. Сьогоднішні мрії господарів садиби, що віднедавна розвивається, це село з 10 будиночків, 3-4 помічники і кожній дитині по хатині. Аби реалізувати ці мрії, потрібно трохи капіталовкладень. Хочемо збудувати такий собі міні-музей, в який можна буде приводити дітей і групи туристів, вже там і по 50, і по 40 чоловік. Чоловік-пічник, він хоче проводити на наступний рік вже майстер-класи по будівництву, такі експрес-будівництво
печі. Для хлопців, наприклад, а для дівчат вже приготування страв на цій же ж, в цій же ж печі або там на мангалі. Боятися цієї справи не потрібно. Насамперед потрібно цією справою жити. Ми цією справою живемо. Тобто для нас це величезне хобі, яким ми живемо, і за рахунок цього хобі ми ще й отримуємо грошову нагороду. Підмурок успішного ведення сільського зеленого туризму, як виявляється, є не завжди наявність природних ресурсів чи фінансових можливостей тих, хто працює в цій сфері, а душевність і бажання працювати на благо туриста. А ми рушаємо далі, і вже в наступному випуску «Першого на селі» ви побачите, чим ще живуть українські села. Тож до зустрічі!